Відкрили шкільні двері для своїх вихованців і Тернопільська школа мистецтв. Творити навчаючись – це девіз цього навчального закладу. Перший дзвоник в школі мистецтв – дійсно свято творчості. Свій духовий оркестр, власний ансамбль скрипалів, флейтистів, вокалістів – усіх і не перелічиш. Та справа не в кількості, а в якості, у змісті і формі навчання. Тут вповні застосовують індивідуальний підхід до кожної дитини, враховуючи природні творчі нахили учня. Я була в трьох школах в Україні і це підходить мені по характеру. Тут можна малювати, займатися творчістю і тут просто хороші люди. 1 вересня для вас? Для мене це завжди свято, тому що я завжди влітку скучаю за однокласниками, за селищем, деколи за вчителями. А для мене це все щось нове, з однокласниками і вчителями. Нові враження, щось нове завжди. Я так ще здалека побачила твою зачіску, прошу поверни голову. Тут і тризуб, так, і козацький стиль. Українець? Так. Що для тебе українство? І взагалі і сорочка, і зачіска, і дух? Це якби моя батьківщина, я буду їй служити, коли виросту. Піду в армію. Якщо покличуть, то буду воювати навіть за Україну. Хто тебе вчить такої науки українства? Тато, мама. І навіть діду з бабою теж. 1 вересня для семикласника. Так вже трохи неочікувано, ще пам'ятаю, стояв в 4-й школі в себе на шкільному подвір'ї, а зараз вже стою тут, а вже семикласник. Згадую, як коли був маленький такий, ще боявся вчителів цього це, а потім вже звик і вже от тут 7-й клас, вже ура, ура, школа, школа. Духовий оркестр створили протягом 3 років. Об'єднати дітей різного віку – справа нелегка. Та все ж результат очевидний. Цьогоріч, на 1 вересня, цей шкільний оркестр вперше забезпечив музичний супровід. Діти маленькі, кожен має різний рівень підготовки і важко зібрати всіх в одне ціле. Треба постійно дивитися на диригента, треба слухати своїх напарників з боку, чути, як вони грають, щоб правильно заграти і вступити в такт. Переживаю за кожну дитину, зокрема, яка переступає поріг нашої школи, бо завжди ми стараємося до дитини підійти індивідуально, знайти підхід до кожного, щоб дитина розчинилася в цьому просторі творчості, мистецтва і навчання. Пепі, довга панчоха, юна зірочка відділення хореографії Софія зарядила глядачів позитивною енергією. Відкриті двері навстіж школи. Прийшли до школи першочки. Запальний діалог з невтомною дивачкою, як і увесь перший дзвоник, запам'ятається найменшим школярикам, першокласникам на усе життя.